Гришинська сільська бібліотека зараз стала місцевим центром культури та дозвілля. Селяни приходять сюди не лише за книжкою, а й на репетиції, культурні заходи чи просто для спілкування. З початку бойових дій двері місцевої книгозбірні не зачинялись ані на день. Навпаки, відвідувачів стало помітно більше. Втомилися вони від цих усіх новин важких. І щоб якось відволіктися, приходять в бібліотеку. Ну, вибір у нас, я думаю, великий. У нас і класика, і сучасна література. І ну, на кожен запит є у нас порадувати людину, що йому хочеться почитати на даний момент. Катерина Миколаївна 40 років працює у бібліотеці, тож з легкістю допомагає відвідувачам знайти цікаву книжку, яку можна почитати як вдома, так і в читальній залі в компанії однодумців. Працівники бібліотеки турбуються про своїх читачів, і серед послуг є навіть книгоношення. У мене є люди, які на початку села живуть, вони читають. Я їду на роботу, я беру книжки у них, вони мені там біля на зупинці дають. І я їду назад, вони мене зустрічають, я їм роздаю книжки. Одна з постійних читачок Гришинської бібліотеки – Валентина Георгіївна. Часто зараз світу нету, інтернету нету, Гришино страдає цим. І який вихід? Як дощ йде? На город не пойдеш, в сад не пойдеш. Тобто роботи такої, як вже осінь. Тоді читаємо книги. Ну, я читаю і зимою, і літом, і осінню. Двічі на тиждень разом із сином приходить до бібліотеки і Світлана Олексіївна. Поки син займається, я тут читаю. Книжки ми беремо. І сину, і він тут ходить на піаніно. Поки мама читає, син займається музикою у сусідній кімнаті. До речі, гру на фортепіано також викладає Катерина Бондаренко. А ось в іншій залі проходить репетиція гурту «Берегиня». Туди-сюди ягоди, прийде козаченко. Тут займається хор народний, тут займається гурт «Берегиня», проходять репетиції. Ну, тут, можна сказати, дитячий теж гурток в колі друзів. День у сільській бібліотеці на диво насичений та позитивний. Тут завжди приємна атмосфера. Особливий затишок створюють картини, які 12 років тому презентував місцевий художник Віктор Пилипець. Близько 30 робіт – пейзажі, портрети, натюрморти – усі вони виконані олівцем. Художника вже немає серед живих, але щоразу, завітавши до бібліотеки, селяни з теплотою згадують земляка і насолоджуються його творчістю.